Сьогодні в атріумі обласної адміністрації представлені роботи різних мистецьких напрямків. Є і скульптура, і графіка, і живопис та декоративно-прикладне мистецтво. Тут нині навіть співають колядки. Але є одне, що об'єднує всі ці твори, що саме скажемо згодом. У процесі сюжету, можливо, ви й самі відгадаєте. Ось один з авторів робіт – скульптор Василь Роман. На виставці представляє три роботи. Розповідає, що з усього доробку обрав ті, які в інсталяції найбільше компонують між собою. Щоб їм було толерантно, зручно одна з другою. Ну і, може, улюблені твори. Роботи про те, що не є снігу. Я вибрав самі білі, білесенькі, такі, можна сказати. Ну, якось, думаємо, по ялинку покласти. А це вже художник Василь Вовчок. Представляє на виставці 13 полотен, і кожен з них по-своєму передає закарпатський колорит. Тут нема портретів, хіба що в скульптурах є такі портретні рішення. А це закарпатські пейзажі, зимові, осінні, літні. Це колорит Закарпаття, настрій, щоб передати. Свої роботи виставили 10 авторів, кожен з них міг би показати будь-яку їх кількість, але ви, ймовірно, здогадали, що об'єднує всі ці роботи саме ім'я авторів. Як казали б раніше, вдохновителем всього цього, що ви сьогодні бачите, є пан Козьма, голова спілки художників України. Хоч він не Василь, але зато Васильович. Ідея була моя, виникла вона 1 січня, коли я задумався над тим, що після колядів обов'язково треба розбудити всіх Василів, а вони, у нас їх багато, 14 чоловік в нашій організації, і зініціювати їхню виставку, щоб вони своїми творами порадували нас трошки, звеселили. Василі – це такі люди веселі, вони всі дуже такі відповідальні, організаційні. Нині виставку офіційно відкрили, триватиме вона до 20 січня, але за необхідності обіцяють її продовжити.